При цьому синдромі вражається слизова оболонка ротоглотки і з'являються характерні висипи, як правило, на ладонях і на нижніх кінцівках. Хвороба, як правило, протікає легко або в середній важкості. З підвищення температури тіла і на другий-третій день появляються ці висипи. От коли вже з'явилася висипка, температура йде на спад, самопочуття дитини покращується. Особливого лікування вона не потребує. Це щедре пиття, домашній режим, при потребі застосовуються жарознижуючі препарати. На сьогоднішній день ентеровірусна інфекція не є керованою, профілактичних щеплень від неї немає. І основними методами профілактики це, як правило, є гігієнічні заходи. Це мити руки перед тим, як сідати до столу, після вулиці, кип'ячена вода, мити овочі і фрукти, можна споліскувати кип'яченою водою.